Мої вітання в ефірі «Тема дня». Станом на вечір 2 квітня в Тернопільській області 111 осіб хворих на коронавірус. За даними начальника міського відділу охорони здоров'я Василя Денчака, в лікарнях Тернополя перебуває 20 хворих на коронавірус, ще двоє на амбулаторному лікуванні. Власне, про виявлення вірусу, тест-системи, лікування та вакцину, про це сьогодні говоримо разом із нашим гостем. Це Володимир Паничев, епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру. Мої вітання. Доброго дня. Я пропоную розпочати із даних по області в розрізі Тернопільської області, яка ситуація із захворюваністю на коронавірус. Я пропоную переглянути, як я вже казала, 111 осіб в області наразі хворих. Якщо говорити про найбільшу кількість, де вона зосереджена, то це залишається Монастирський район, в ньому 82 особи. На другому місці Заліщицький район. Якщо говорити про самоізоляцію, то, для прикладу, в Тернополі 449 осіб на самоізоляції. Про Тернопільську область, можливо, ви мені підкажете загалом, скільки, чи немає у вас цифри? Ну, набагато більше, близько 5 тисяч. І під підозрою. І, власне, що означає під підозрою, що це за люди і яка їх кількість приблизно? Під підозрою на сьогодні лишається 17 випадків. Це означає, що у людей виставлений діагноз COVID під знаком запитання, і клініцисти очікують результату лабораторного дослідження. Як правило, позитивний результат на COVID-19 дає підставу виставляти діагноз COVID-19. Якщо говорити про тенденцію за цей тиждень, ну, буквально 7 днів назад у нас було в області 25 хворих, сьогодні маємо 111. Чи це є тенденція до швидкого поширення вірусу, чи навпаки ситуація досить ще відносно повільна? Ну, взагалі в епідеміології є такі поняття істинний ріст і статистичний ріст. В значній мірі це все-таки статистичний ріст, він пов'язаний з великими об'ємами обстеження і з заходами, які проводяться в вогнищі, з великою кількістю контактних, які були обстежені по випадках, які підтверджувалися до цього. І, власне, розподіл випадків серед 111 говорить на користь того, що серед них людей з підозрами клінічними все-таки менше, аніж виявлених потім в ході лабораторного обстеження в межах певного вогнища. Тобто ситуація така, що обстежувалися контактні за відповідними показами, і з'ясовувалося, що у них присутній вірус, скажімо так, будемо спрощувати для наших глядачів. При цьому більшість цих людей взагалі не відмічала ніяких змін в стані здоров'я, казали, що вони себе почувають абсолютно добре, і для них це було якби несподіванкою, що вони є вірусоносіями, і це вписується в характеристики COVID-19, які перед цим давалися Всесвітньою організацією охорони здоров'я, яка говорить про те, що близько 80% людей переносять COVID-19 в безсимптомних та легких формах. Тобто люди не думають про цю патологію, вони думають, що це якийсь ГРВІ, це якийсь грип, а насправді це COVID-19. І тільки 15% пацієнтів таких, які або потребують медичної допомоги, або звертаються за медичною допомогою, і близько 5% – це люди, які будуть потребувати інтенсивної терапії. Так що ситуація в нашій області от якраз і підтверджує ось таку статистику Всесвітньої організації охорони здоров'я. А, власне, у зв'язку з цим в місті ходять чутки, які залякують мешканців про те, що в нас насправді тисячі хворих. Чи може бути така ситуація, що людина, ну, навіть не маючи температури, вона просто є носієм, і дійсно в нас може бути і в місті, і в області набагато-набагато більше людей? Ну, ви знаєте, я хочу бути правильно зрозумілим, і хочу, щоб мене люди правильно зрозуміли. Наше щастя полягає в тому, що 80% – це все-таки легкі
чіткі і стерті форми. І не треба людей лякати цим. Бо якби було навпаки, то було б гірше. Що стосується того, чи відображає реальна статистика реальну захворюваність, ну, певно, що є різниця між цими показниками. Я скажу, що при всіх захворюваннях є певна різниця, тому що це залежить від того, звертаються люди за медичною допомогою, не звертаються, обстежуються вони, не обстежуються. Тому абсолютно реально і правильно те, що можна думати про те, що хворих трішки більше, ніж зареєстрованих. А який зараз в нас основний метод визначення, чи є в людини вірус COVID-19, чи немає? Якщо говорити про метод визначення вірусу, то це все-таки лабораторне обстеження або застосування так званих тестів. Тести поділяються на швидкі тести, і інколи говорять про тестування методом ПЛР. Ну, це, можливо, не тестування, а все-таки лабораторне обстеження. Швидкі тести – це ті тести, які застосовують клініцисти біля ліжка хворого, які дають змогу отримати дуже швидко результат обстеження, але вадою цих тестів є те, що вони можуть бути як абсолютно підтверджувати випадок, так і можуть бути або хибно негативними, або хибно позитивними. Тому обов'язково після такого тесту в разі підозри здійснюється забір матеріалу для більш ґрунтовного лабораторного обстеження методом полімеразно-ланцюгової реакції. Такі дослідження здійснюються в лабораторних умовах, і тільки таке дослідження дає підстави стверджувати про те, що людина дійсно заражена цим вірусом. Власне, про швидкі тести є питання, оскільки в соцмережах з'явилися повідомлення про те, що їх можна придбати в аптеці і вдома, в домашніх умовах провести тест і визначити. Як ви відноситесь до цього? Чи можна дійсно це робити в домашніх умовах і чи можна вірити такому тесту? Дивіться, використовувати тести в домашніх умовах – це все рівно, що займатися самолікуванням. Самодіагностика, самолікування, я би категорично цього не радив. Всі мешканці, особливо міські мешканці, мають свого сімейного доктора і вже неодноразово звучали рекомендації про те, що якщо у вас виникають питання стосовно свого стану здоров'я, наберіть номер свого сімейного доктора і поспілкуйтеся з ним. Я думаю, що він вам дасть абсолютно слушні і адекватні стосовно вашому стану поради. Тобто швидкі тести роблять лише лікарі, правильно? Так, швидкі тести використовують медичні працівники біля ліжка хворого або десь там на амбулаторному прийомі, якщо таке трапляється, або в інших умовах. Але це лікарська маніпуляція. А бригади швидкої допомоги, чи мають вони такі тести, чи можуть вони визначати, наприклад, чи вони цим не займаються? Дивіться, у нас за алгоритмом дій передбачено більше, що бригади швидкої допомоги займаються транспортуванням підозрілих в разі і після того, як вже з таким хворим поспілкувався сімейний доктор дистанційно, або це трапилося на прийомі. І, як правило, функція швидкої допомоги в цих ситуаціях – це все-таки транспортування хворих з підозрами до госпітальної бази. Власне, сьогодні, за повідомленням міської ради, в нас з'явилися медичні бригади, які будуть транспортувати біологічні дані, маски, правильно? Це так звані бригади для лабораторного обстеження. Тобто, коли у людини виникли певні проблеми. Людина набрала свого сімейного доктора. Доктор запідозрив цей випадок як такий, що підозрілий на COVID-19. Для того, щоб не наражати на небезпеку всіх сімейних лікарів, для того, щоб раціональніше використовувати засоби індивідуального захисту, сформовані спеціальні бригади, які за дзвінком сімейного доктора будуть виїжджати за вказаною адресою, відбирати
матеріал у хворого і буде доставлятися матеріал до обласного лабораторного центру. Це значно спростить, пришвидшить і убезпечить від зараження багатьох медичних працівників. Я, з вашого дозволу, скажу, чому це важливо. На жаль, самою вразливою категорією на COVID-19 є медичні працівники. І, зокрема, це підтверджується і в нашій області. Із 111 зареєстрованих на цей момент третину складають медичні працівники. Тобто люди, які не давали допомоги, самі ж і постраждали. І такими темпами ми ризикуємо вивести з ладу багатьох медичних працівників і опинимося просто перед питанням, хто ж буде надавати медичну допомогу. Власне. Повернемося трохи ще до тестування. Десь тиждень тому в нас в області з'явилися тест-системи. Я пропоную зараз сюжету пригадати і дізнатися по кількості, яка приблизно в нас в області зараз є. У цих коробках захисні костюми та маски. Їх роздадуть медпрацівникам і поліцейським, каже голова облдержадміністрації Володимир Труш. А в цій коробці – тест-системи для діагностики COVID-19. Їх доправлять в обласний лабораторний центр. За словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, за допомогою однієї такої системи можна обстежити 100 осіб. Ми зараз в повному об'ємі можемо обстежувати всіх контактів, які є з групи ризику. Тобто, які були в контакті з хворими. Ми зараз будемо виділяти в першу чергу носіїв інфекції і розривати шляхи і механізми передачі. Тому спокій зберігати і все буде в нас гаразд. До цього в області була одна тест-система, тепер їх 19. Ще 5 мають закупити за кошти з обласного бюджету, повідомив голова облради Віктор Овчарук. За його словами, на це виділили 298 тисяч гривень. Завтра, післязавтра також будуть закуплені тести за кошти обласного бюджету, які також будуть виділені на лабораторний центр, передані для того, щоб можна було діагностувати лабораторним методом через ПЛР. А це експрес-тести для визначення коронавірусу. За словами Оксани Чайчук, вони показують результат через 3-5 хвилин. У кожній коробці 50 тестів, загалом 5 тисяч. Тести роздадуть сімейним лікарям і поліцейським, каже Оксана Чайчук. Почули ми запевнення, що будуть докуплені ще тести, кошти будуть також виділені. Яка потреба, яка кількість нам потрібна для області реально? Дякую. Справедливості ради, треба сказати, що тест-системи в обласному лабораторному центрі з'явилися не тиждень тому. Першою тест-системою була тест-система, закуплена коштом Тернопільської міської ради. І ця тест-система використовувалася не тільки для обстеження мешканців міста, а і мешканців області. Потім ми отримали 18 упаковок, як було сказано, по 100 досліджень кожна. Потім ми ще отримали повторно. На загал сьогодні ми маємо запас під 3,5 тисячі досліджень, тобто цього цілком достатньо. І сподіваємося, що при потребі ми теж зможемо в подальшому отримувати. Тобто на сьогодні проблеми із забезпеченістю тест-системами для полімеразно-ланцюгової реакції абсолютно немає. Це є китайські тест-системи, правильно? Спочатку ми використовували німецькі тест-системи. Те, що нам надійшло, це детекція, власне, вже РНК-вірусу. Це китайські тест-системи. Чому я питаю? Бо в іспанців виникло багато питань стосовно достовірності китайських тест-систем. Чи в нас в Україні все надійно? Я зрозумів, в Іспанії виникли питання до швидких тестів, але не до тест-систем для ПЛР. Хочу сказати, що китайська тест-система працює доволі досконало. Є зараз ймовірність, що в нас з'являться українські наші тест-системи. Власне, про це сказав Віктор Ляшко, що, можливо, це питання одного тижня. За його словами, ними займається Інститут молекулярної біології. Будемо сподіватися. Справа в тому, що коли Китай вперше виділив віріон, він надав культуру віріонів всім країнам, що бажали напрацьовувати свої власні діагностичні системи. Дуже добре, що на кінець-то Україна теж може розраховувати на власну тест-систему.
Кому, власне, проводять тести? Чи може людина за власним бажанням прийти і сказати, зробіть, будь ласка, перевірте мене, бо ну, от в мене є сумніви? Чи мусять бути певні передумови для цього? Ну, знов таки, якщо у людини є сумніви, рекомендую звернутися до сімейного доктора. Для того ви уклали з ним декларацію. Доктор чи підтвердить ваші сумніви, чи скасує сумніви? А якщо у доктора теж виникне підозра, то він організує обстеження через бригаду, про яку ми говорили. Тобто, ну, не варто як займатися самодіагностикою, лікуванням, так і довго сумніватися. Є сумніви, звертайтеся до сімейного доктора. Це абсолютно зрозумілий і прийнятний для всіх алгоритм. До цього часу приблизно ми говорили, що інкубаційний період 14 днів. Так. Чи є зараз зміни в цьому? Офіційних змін немає. Позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я, що всі заходи здійснюються з врахуванням інкубаційного періоду в 14 днів. Так, були повідомлення, що за окремими спостереженнями він може бути довший, але це поки що, скажімо так, літературні дані, а не офіційна інформація. Хто працює з контактними особами? В нас є люди в області, які захворіли, в них підтверджений коронавірус. Водночас є люди близькі, з якими людина контактувала. А як відбувається спостереження за ними? І з контактними особами працює сімейна медицина. За даними наразі наших колег, лише 5 членів родини, в людини, якої виявили коронавірус, обстежили і не знайшли коронавірусу. Тобто це спростовує теорію, що коронавірус дуже легко передається, ним дуже легко заразитися. Ну, власне, родина – це ж, напевно, найбільш близькі люди, які були. На наше велике щастя, на сьогодні ми не можемо говорити про те, що коронавірусна інфекція чи коронавірус володіють високою контагіозністю. Це нижча контагіозність, аніж, наприклад, прикору. Так що не всі люди, які контактували з хворим, приречені захворіти. Це треба розуміти. Тобто, можливо, вони інфікувалися, але інфікуватися і захворіти – це різні речі. Ну, тут роз'ясніть, яка різниця між інфікуванням і захворюванням? Розумієте, у нас з вами є так званий неспецифічний імунітет. І він теж працює і у випадках зустрічі з коронавірусом. У нас є поняття опірності організму, наскільки конкретний організм здатен опиратися інфекції. Опірність організму залежить від стану нашого організму. Якщо ми з вами здорові, якщо у нас немає якоїсь патології соматичної, серцево-судинної, органів дихання, цукрового діабету чи ще чогось, наш організм цілком здатен опиратися цієї інфекції. Я повернуся до того, про що я вже говорив. 80% людей можуть взагалі не відчувати того, що вони є інфікованими. Це якраз і є результат того, що працює наша імунна система, в тому числі неспецифічний імунітет. Але при цьому в них з'являються антитіла чи ні? Кожна зустріч ось така все-таки супроводжується напрацюванням природньо набутого імунітету. Тобто, все-таки це позитивна новина, що навіть людина, не знаючи, що в неї може бути, що вона інфікована, в неї все одно організм пристосовується до боротьби з цією інфекцією. Звичайно, напрацьовується імунітет, він уже буде специфічним. Я просто приведу вам такий приклад коротенько. В 2009 році на нашу територію вперше прийшов вірус грипу H1N1, так званий свинячий, каліфорнійський і тому подібне. Так от, тодішні наші лабораторні обстеження певних контингентів засвідчили про те, що у людей вже був наявний імунітет, не дивлячись на те, що вони не відмічали погіршення свого стану. Тобто не кожна наша зустріч з патогеном завершується вираженими проявами хвороби або власною хворобою, але дуже часто це супроводжується тим, що в нас залишається імунітет після цієї зустрічі. Що потрібно для того, аби визначити, для прикладу, у всіх мешканців області,
області, яка частина має вже антитіла, переносила, була інфікована чи не була? Для цього потрібні певні тест-системи, але вже не полімеразна ланцюгова реакція, а тест-системи, які дозволять здійснювати серологічні дослідження, скажімо, методом імуноферментного аналізу або іншого. Це трішечки вже інші дослідження. Якщо ПЛР ми діагностуємо антиген, то дослідження імунітету – це діагностика антитіл. Це також будуть тести, які потрібно буде окремо закупляти? На це потрібно багато коштів? Чи це трохи простіше? Поки що про це не йдеться, але... Це не першочергове, але з точки зору епідеміології і інфектології це дуже цікаво. Було би протестувати частину населення, вибрати якусь групу для того, щоб оцінити, а що ж відбулося з нашим колективним імунітетом і наскільки нам можна бояти чи потрібно боятися наступного приходу подібного вірусу. Власне, про колективний імунітет, чи притримуєтесь ви думки тої, що лише коли перехворіє 80% мешканців, тоді їм вдасться зупинити це поширення вірусу? Є різні оцінки здатності людської популяції опиратися певному патогену. Зокрема, висловлюється думка, що якщо 60% населення буде проімунізовано природнім способом, то гострота цієї проблеми значно знизиться. Тобто, дійсно, під час поширення вірусу він втрачає, скажімо так, свою небезпечність? Чи Тут є аспекти того, що вірус може втрачати свою вірулентність під час пасажів через наш організм, але все-таки тут працює оця противага колективного імунітету. Адже це взаємодія популяції. Є популяція вірусу, є наша популяція людей. І допоки наша популяція не має належного рівня імунітету, популяція вірусу почувається в нашому середовищі дуже добре. Але якщо більшість із нас буде імунною, то цій популяції вірусу дуже тяжко знайти серед нас, серед більшості нас, ту людину, де все-таки вона зможе викликати хворобу. Правда, вірус не ставить за мету викликати хворобу, він ставить за мету підтримати свою популяцію, розмножуватися таким чином. Чи можна сподіватися, що дійсно влітку через підвищення температури повітря буде зниження поширення вірусу? Можна сподіватися, і не тільки через підвищення температури повітря. По-перше, збільшується інсоляція, там є складова ультрафіолетове опромінення, віруси чутливі до цього. По-друге, в теплу пору року, як правило, у нас значно зменшується кількість захворювань гострими респіраторними, верхніх дихальних шляхів, тобто можливість передачі вірусу теж буде обмежена. Літом ми, як правило, краще харчуємося в плані вітамінізації, і це теж буде впливати. Літом будуть канікули у дітей, студентів, менше, можливо, будемо спілкуватися в обмеженому просторі, менше будемо перебувати в закритих приміщеннях, і природньо, що всі захворювання, які передаються переважно повітряно-краплинним шляхом, вони мають сезонність осінньо-зимову, зимово-весняну, а літом, як правило, їхня активність знижується. Тобто на осінні можливе повернення, друга хвиля? Можливо, все буде залежати від того, як ми перенесемо цю першу хвилю. Питання вакцини. Наразі кажуть, що це найбільш ймовірний і остаточний варіант вже позбутися вірусу, тобто провакцинувати. Звичайно, вакцинація є найкращим шляхом профілактики багатьох інфекцій. Чи вдасться за короткий проміжок напрацювати вакцину, буде залежати від того, наскільки вірус уже стабілізував свою генну структуру. Наскільки він буде стабільний? Якщо він буде мінливий, то буде дуже тяжко напрацювати вакцину. Якщо все-таки він буде стабільний, то, звичайно, що людство дуже швидко напрацює. Правда, дуже швидко – це так, в промислових масштабах, це десь рік-півтора, можливо, два, тому що там мають бути клінічні випробування, має бути підтверджена ефективність цієї вакцини, має бути підтверджена безпечність цієї вакцини. Тобто, це дуже серйозна річ. Тобто,
інформація про те, що вакцина вже є, її використовують, і вона працює, лікує людей, а це більш з розряду фейкової інформації? Я не виключаю, що є якісь експериментальні варіанти, але те, що є вакцина для масового застосування, я глибоко сумніваюся. Іначе її би вже використовували. Власне, ще на кінець програми поговоримо трохи про міфи, яких дуже багато зараз у мережах, і людям дуже важко розібратися самим, дійсно, що працює, а що ні. Власне, є інформація від, знову ж таки, в соцмережах про те, що полоскання теплою солоною водою або оцтом вберігає від коронавірусу. Ну, якщо розглядати те, що вірус може попадати на наші слизові, верхніх дихальних шляхів ротової порожнини, то полоскання не завадить, але надавати йому якесь аж велике значення, перебільшувати його значення не варто. Ну, принаймні, солона вода не зашкодить, а от з оцтом тут... Ну, звичайно, що його треба розводити до прийнятних концентрацій. І на цьому варто акцентувати. Так. Стосовно анаферону, є інформація, знову ж таки, в соцмережах про те, що він лікує коронавірус. Вже неодноразово була інформація про те, що специфічних засобів лікування коронавірусу не існує, як, до речі, і багатьох вірусних інфекцій. Єдині специфічні засоби лікування на сьогодні існують проти грипу – це зальтамівір та занамівір, але це стосовно вірусів грипу. Є якась інформація, що ці препарати також володіють певною активністю проти коронавірусу, але немає в світі єдиного протоколу лікування, який би чітко прописував саме препарати з антивірусною активністю. Я розумію, що це може трохи зайве питати, але все одно запитаю. Вітамін С і чесник. Знову ж таки, багато прихильників теорії, що їжте чесник, поїте вітамін С і будете... Дивіться, там передбачають якби різний механізм дії. Вітамін С – це індуктор ендогенного інтерферону. Вірніше, він стимулює наробку ендогенного інтерферону. Інтерферон – це речовина, яка володіє антивірусною активністю. Були такі рекомендації. І не можна виключати цього. В принципі, у всякому разі, вітамін С не зашкодить. Стосовно чеснику, цибулі, ну, раніше це розглядалося так, що вони володіють, там є фітонциди, які володіють антивірусною активністю. Можливо, але перебільшувати роль їх теж не треба. Ще інформація стосовно ібупрофену, про те, що його якраз не можна вживати. Ну, його теж вживали, якби застосовували, бо це лікарський засіб, тому його застосовували теж як препарат, який володів неспецифічною антивірусною активністю. Ну, це, скажімо, вже так ближче до науки. Не знаю, чи варто це спростовувати чи підтверджувати. У всякому разі, ті протоколи лікування, які я бачив, не передбачають цього застосування. І стосовно вакцинації, планової вакцинації дітей під час епідемії. Чи це безпечно, чи варто це робити зараз, чи почекати, перенести? Я думаю, що система охорони здоров'я зараз працює з таким навантаженням, що навряд чи зараз виникає питання першочерговості вакцинації. Якщо ми почекаємо тижня-два і нам буде цілком зрозуміло, куди ми рухаємося, тоді ми будемо вже приймати рішення стосовно цього. Що ж, мусимо завершувати нашу програму. Я вам дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні. Прошу. І дали відповіді на питання, спростували деякі міфи. Я нагадую, що у нас в гостях був Володимир Паничев, епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру. А ми з вами зустрінемося на Суспільному, як завжди. До побачення, бережіть себе. До побачення.